порятунок для хворих, захист для лікарів. У Мечникова отримали обладнання та засоби індивідуального захисту від промислової компанії «Інтерпайп» та фонду відродження регіону. Це 20 кисневих концентраторів, 60 бактерицидних рециркуляторів та випромінювачів, 5 електрокардіографів. А ще ізоляційні халати, респіратори, захисні щитки та окуляри, бахіли, шапочки. Допомога на загальну суму – 2 мільйони 800 тисяч гривень. Це саме необхідний апарат. Обладнання буде постійно працювати в пульмонології. Це шанс вижити для складних пацієнтів, розповідає головний лікар Мечникова Сергій Риженко. Саме головне в цій ситуації – допомогти людям заново задихати самостійно. І вся апаратура, яка сьогодні прибула від фонду відродження компанії «Інтерпайп», дозволить цим людям оздоровлювати. А нашим медицинським працівникам, які кожен день приходять в зону ковід, не опасатися, що він заболіє коронавірусною інфекцією. «Інтерпайп» почав допомагати у боротьбі з коронавірусом в області з самого початку пандемії. За ініціативою компанії було створено фонд відродження регіону. Він об'єднав понад 100 промислових компаній. Вже в квітні ми почали отримувати перші медичні засоби, а також медичні матеріали для лікарень області. Загалом за ці два місяці ми передали допомогу лікарням Нікополя, Новомосковська, Першотравенська, Перещепино, а також лікарням 16-й лікарні Дніпра, а також 9-й. Сподіваємося, що таким чином ми підготували область, допомогли як бізнес бути готовими до пандемії коронавірусу в нашій області. Загалом компанія «Інтерпайп» разом із фондами Олени та Віктора Пінчуків вже виділила на боротьбу із коронавірусом в Україні та області 114 мільйонів гривень.